Інсулін вводиться автоматично, враховуючи індивідуальні показники хворого. Дніпро придбав 54 помпи для маленьких пацієнтів з цукровим діабетом. З бюджету міста на це виділили майже 3,5 мільйона гривень. На сьогодні вже 21 недужа дитина користується інсуліновою помпою. Медики кажуть, це зовсім інша терапія і зовсім інша якість життя. Використання сучасних технологій видимо зменшує коливання рівня цукру у крові і значно полегшує життя як батьків, так і хворих дітей. Бо маленький вік, вага та зріст заважають чітко вираховувати потрібну дозу медпрепарату. Інсулінова помпа з ювелірною точністю визначає кількість ліків та число потрібних щодня ін'єкцій. У міському департаменті охорони здоров'я зазначають, число пацієнтів з цукровим діабетом зростає у всьому світі, як серед дорослих, так і дітей. А в останні 5-7 років на планеті значно збільшилась кількість хворих дітей до 6 років. І Україна та Дніпро не виняток. Раніше в нього були за день декілька великих підняттів рівня цукру, а потім, відповідно, від великої дози, яку можна ввести з шприц-ручки, це 0,5 одиниці, для нього це велика доза, то це було різке зниження до рівня гіпоглікемії. Тому, коли ми перейшли на помпу, цих скачків у нас практично вже немає. На диспансерному обліку всього перебуває 320, 315, 318, в різні часи по-різному, дітей, хворих на цукровий діабет. Встановлювати чи не встановлювати помпу тому чи іншому дитині вирішує медичний працівник, а саме лікар-ендокринолог, який спостерігає цю дитину. Якщо брати ту кількість помп, яку ми вже закупили і плануємо встановити, то це десь 1/3 дітей, які хворіють на цукровий діабет міста, вже можуть мати ці помпи.